Ну, саме постання державності української почалося із Першої світової війни. І тут є, звичайно, і позитивний аспект, бо, як не дивно воно звучить, бо за результатами Першої світової війни постала не тільки перші українські республіки, Українська Народна Республіка в Києві, а так само і Західноукраїнська Народна Республіка у Львові. І в цьому контексті тут важко говорити про тільки негатив, умовно кажучи. Я думаю, якоюсь мірою подібні враження, чи подібні переживання, чи подібні асоціації мають і інші країни, які постали саме в той момент. Чехословаччина, Югославія, котра постала, Польща, Балтійські країни, Румунія, котра змінила свій силует. Інше питання, наприклад, Угорщина, котра, по суті, була одною з країн, яка розпочала цю війну в складі Австро-Угорщини і, по суті, поплатилася після Тріанонського миру значними територіями.